А хочу вам нагадати, що цього тижня ми відзначаємо тиждень космосу. І сьогодні в нашу ранкову студію завітав Олег Петров, глава управління УМАКО «Сузір'я». Ми поговоримо про космос, і я вкотре вас хочу ще раз привітати з цим днем. І якщо, наприклад, ви хочете теж привітати своїх колег, ви зараз маєте цю можливість. Я дякую. І, по-перше, хотів би привітати дійсно всіх тих, хто сьогодні працює в ракетно-космічній галузі, всіх тих, хто сьогодні мріє космосом. І саме головне, я хотів би привітати тих наших мрійників, молодь, яка сьогодні дійсно, от, розумієте, ми з вами передання казали, що сьогодні космос – це вже тренд став. Так. Став трендом, і ви згадали про космічну програму, яку уряд прийняв, і зараз ще Верховна Рада повинна розглядати. Мені так, я бажаю, щоб у нас сьогодні взагалі мрійники в уряді зрозуміли, що треба реальну програму приймати, і те надбання, яке нам залишило час, залишив Радянський Союз по космосу, треба його, як кажуть, втілити в життя. Бо у нас дуже багато молоді цікавиться космосом. От у нас почався тиждень космосу вчора, дуже цікаво. Я зустрічався в навчальному центрі «Домінанта». Це взагалі захід дуже цікавий. Тиждень тому вони відкрили першу в Україні шкільну обсерваторію, при тому це сучасна обсерваторія з телескопом і таке інше. І зацікавленість, от я не хочу сказати, це діти. Це не діти, це молоді вчені, будемо так казати. А який вік ось був у них? Ну, 10-11 клас, так. Я хочу сказати, вони вже наукові роботи роблять. Ого. І дуже цікаво, що вчителі, вже теж не вчителі. Ну, як можна казати, якщо от пан Роман, який преподає фізику і астрономію, він в цьому зараз працює над дисертацією, будемо казати, все. Тобто він науковець сьогодні. І от так у нас створено вже наукове середовище серед молоді. У нас в цьому, на цьому тижні, в четвер, в Національній нашій авіаційній академії відкривається виставка молодих вчених галузі. Це якраз Рада молодих вчених при Міністерстві освіти, вони ініціаторами цієї виставки. І якраз збираються молоді учені, які сьогодні вкладають в галузь. А я, повірте, дуже цікаві є розробки просто на світового рівня. Розробкою саме якого напрямку вони займаються? Ну, тобто космос – це дуже таке… Космос, широкий. Авіація, технологічні питання, IT. Я хочу підкреслити, і дуже багато цікавих речей таких, що пов'язаних із медициною. Космос – це все сьогодні. І ви ж розумієте, що космос, він рухає прогрес. І я вчора запитував, кажу, от всі не замислюються, да, звідки шарикова ручка, да, звідки блискавка, ну, звідки? Це все космічні технології. Це все виникло для того, щоб було зручно космосу. І взагалі, я б так от підкреслив, що сьогодні космос – це рушійна сила економіки держави. Якщо ми не будемо розуміти, що сьогодні треба вкладати в космічну галузь, вкладати державі, держава, поки Україна, сьогодні нічого не робить, просто нічого не робить. Я хочу підкреслити, є гасла, а є дії. Це різні речі. Тому я б хотів, щоб держава сьогодні зрозуміла, що треба поступово, системно вкладати. От як інші держави. Бо ми зараз можемо залишитися дуже-дуже, як кажуть, позаду. Ми країна, яка входила в трійку, а в п'ятірку це точно космічних держав світу, сьогодні не входимо. Це чітко треба зрозуміти. Сьогодні ми тільки на багажі того, що у нас було до того, ну, там намагаємося з себе щось якось декларувати. От ви згадали там про телефони сьогодні перед ефіром. Все. Дивіться, у нас була завдання свій супутник. У нас же немає в Україні супутника. Ми, країна, яка в Радянському Союзі була, спеціалізувалась КБ «Південне» по супутникам, будемо казати сьогодні, ми не маємо сьогодні супутника українського. Тобто до Євро-2012 була у нас програма, були фінансування, і ми з канадцями заключили договір на супутники, таке інше. Ну, на жаль, вони підрядником тоді зробили Росію. Прийшов 14-й рік, супутник зараз в Росії, програми цієї нема, ми судимося з канадцями, і в цьому, на жаль, така сьогодні. І сьогодні телебачення без супутника. Ну, тобто все, що, все, що на сьогодні потрібно, це є космос. От я навіть
учням кажу, що ви тільки зрозумієте, от ви уявляєте собі, що у вас відключаться телефони, там все таке, вони ні, каже, не уявляємо. І що робити? І що робити? А це космос, каже. Тому що, перше за все, треба пропагандувати, бо сьогодні є теж проблема, що от Україна, люди України, вони не розуміють, навіщо їм космос. Я от один із ваших от колег робив декілька днів там опитування, я бачив сюжет теж, запитують на Хрещатики, от, особливо так от, людей середнього віку, а що мені, каже, дає космос? Він мені каже, нічого не дає, тому і все. А ось на вашу думку, все ж таки, що він дає, щоб ми зараз глядачам нашим донесли, тому що ну, розуміння космосу у нас, тобто масштабний космос є, але дійсно, ми до кінця не усвідомлюємо, навіщо. От те, що кожен день кожному потрібно, да, це є. Да. Сьогодні фермери, вже потужні фермери в Україні є, вони сьогодні розуміють, що їм треба технічно підходити к всьому культурам. Сьогодні є програма в космічному агентстві, яка це державна програма, яка робить посівну цю кампанію через спеціальний GPS, спеціальний цим. Це така окрема тема, будемо казати, що ну, вона чітко формує сьогодні зони посіву, там і таке інше. І от я був у фермерському господарстві, такому великому фермерському, декілька тисяч гектарів, то все в Чернігівській області. Я коли подивився, і мені розповідали от конкретні люди, які працюють на цьому, кажуть, ну це просто фантастика, тому що ми сьогодні економимо 30-40% цих всіх посівних, тому воно їм сьогодні потрібно. Вони сьогодні зацікавлені в цьому. Це новітні технології, і це не то, що там можна буде там якісь добрива додати, все, то що шкодить їй, а це якісна їжа сьогодні. І це є першочергове питання, бо людство сьогодні це є проблема. Їжа і питна вода. Ну, це так. Ми так на Україні тут, розумієте, звикли, що сало є, як кажуть, це, горілка є і все, нічого не треба. Картоплі накопали і добре. І можна святкувати 4 жовтня. Ну, ось так, з 4 по 10. Але ось дивіться, знаєте, зараз цікаво взагалі, чим зараз займається космічна галузь. Тобто, що зараз, от, якщо ми не розвиваємося, як ви кажете, немає, тобто є молоді люди, які цікавляться цим. Є, наприклад, процес, який не розвивається. Що зараз? Зараз у нас є становлення державних установ. Слава Богу, ідея, яка 20 років була по створенню міністерства, тобто органу управління, яке б планувало. Хоча, на мій погляд, трошки воно, трошки, як у нас завжди, скривлена. Ідея закладалася, щоб це космос, авіація і новітні технології. Тобто то, що рушає сьогодні прогрес в економіці. Це IT-технології, це космос, це авіація. Будемо казати, це безспорно, як кажуть, світовий варіант. І якраз нам треба сьогодні зрозуміти, що у нас нема сьогодні менеджера вищої категорії. Оце проблема сьогодні. А де його от розумієте, яка у нас ситуація? Я спілкувався з головою держави, у нього є величезне бажання, Володимир Олександрович, розвивати космос. Да. Но команда, яка сьогодні його під... її нема на сьогоднішній день. Це моє погляд на це. І це треба розуміти. Якщо ти хочеш щось досягти, я ж виходив з військово-промислового комплексу, у нас так. Це завдання, технічні дані, сроки і виконуєте, як кажуть, це все. А то, що там, а поговорити, це, як кажуть, для інших. Тому треба сьогодні чітко зрозуміти, якщо ми хочемо, щоб був в Україні космос, нам треба поставити мету. Чітку. От дуже гарна ідея, в тому числі Сузір'я, як ідеї в свій час, як кажуть, народжував. Знаєте, ідеї народжуються, то всі кажуть, от я народив там щось. Ні, воно все нове, давно забуте старе. Так. Ви ж знаєте, послі. Тому я хочу сказати, но коли пішов в життя Леонід Константинович Каденюк, наш віце-президент, перший космонавт нашої України, то ми цю мету почали просувати. Тому що це академія, Міжнародна космічна академія імені Каденюка, яку ми хотіли створити на базі там арсенала і таке інше, щоб, ну, на жаль, харчевні перемогли. Сьогодні дуже гарні там харчевні зроблені, ви знаєте, навіть президент там інтерв'ю давав 2 роки тому. Все, ну, мабуть, харчевні це краще, ніж хакатони робити. Чому? Тому що нам потрібні такі заклади, де молода людина,
могла виграти грант, могла б працювати. Бо зараз НАСА проводить у всьому світі хакатон, ми напередодні, буквально через кілька тижнів. Да? Ну ми ж повинні зрозуміти, вона забирає інтелект. Забирає наших. Так. Я ж така людина, я пройшов, поза тому році ми пройшли, поїхали отут у нас на Подолі, прийняли участь за каврішку і каву, розумієте все. Мене вразило, що зібралась група зі Львова, приїхали, все зібралися, а це хлопці і дівчата збираються, і вони працюють на якоїсь ідеї. А ідею потім виносять на тендер, і хто ж її підхватить і профінансує. Чому ми свої ідеї повинні віддавати комусь? Тобто у нас проблема в тому, що є молодь, яка цікавиться, є ідеї, проекти, але немає фінансової підтримки і такої можливості реалізації. Так, немає цього ланцюжка, де б держава сьогодні розуміла, що держава сьогодні керує процесом. І хто б там що не говорив, там от президенту сказали, от давайте приватний космос, та не буде приватного космосу. Приватний космос – це 10% у всьому світі. І ви, я завжди привожу, там всі розповідають, там от маски, все, треба зрозуміти, як побудована система. Тобто, американці дуже не дурні хлопці і дівчата, розумієте? Вони зробили, коли у них пішов кризис в космічній галузі, а у них пішов кризис, тому що челноки почали жити, тобто нам треба було переробити, треба було і якесь, знаєте, натхнення внести, будемо так дати. Вони щілинку відкрили приватному космосу. І зайшли такі, як Маск. А чому зайшли такі, які Москва? Вони, розумієте, трошки, ну, по-українськи, не жлоби. Розумієте, от я запитую, кажу, який електромобіль краще є? Всі Тесла, кажу. Да, а чому Тесла? А я, до речі, кожен же фірма випускає. Мені, допустим, Hyundai теж не подобається, теж непоганий. Чи Volkswagen там і такі, чи всі. Но Маск, який взяв на себе пускові послуги, тобто таке, будемо казати, що можна шоу зробити. Він почав всього робити і бізнес, і шоу. І він замість полезної нагрузки залізобетонного блока поклав свою Теслу за 200 тисяч. Тобто не пожлобився, у нас би хтось поклав свою машину за 200 тисяч доларів. Тому все. І світ зрозумів. А що рушить у нас? Реклама. Реклама і все, зрозумієте. Можливо, дійсно, нас не вистачає реклами, можливо, просто не бачить тому перспективу, щоб фінансувати. У нас не вистачає стратегії. Розумієте? От я чув за Академію Каденюка. От всі трах-трах-бах, все, дуже гарна ідея. Побігли до президента, президент загорівся, давайте робити президентський університет. 7 мільярдів туди гогох, на пустому місці гогох. А я запитую, ну, добре, ми побудуємо, це президент урочисто відкриє, 260 підготуємо, куди вони поїдуть? Та, за кордон. За кордон. Мені від чого? От я, як громадян України, людина, яка поклав життя на космічну галузь, мені від чого що? От я запитую, просто як українець, кажу, що мені від чого? Тобто одразу, можливо, потрібно з установи, да, де можна реалізувати спочатку? Но з 1 червня КБ «Південна», яка налічує сьогодні 5 тисяч фахівців світового рівня, скорочується. Розумієте? Де сьогодні логіка? З одної сторони, ми 7 мільярдів витрачаємо на це, а з іншого скорочуємо фахівців. І повірте, кого скорочують? Не пенсіонерів скорочують. Їм, як завжди у нас, як в Україні, треба ж до пенсії доробити, жалко ще, кажуть, молодь викидуть. А молодь ще піде десь заробить сьогодні, десь щось знайде, розумієте? Тому, якщо ми не зрозуміємо, що сьогодні не зробимо державну політику в сфері, навіть, от давайте візьмемо космічну галузь, візьмемо від освіти, аерокосмічної освіти, до речі, цей термін, це наш винахід, і сьогодні, розумієте, в Арабських Еміратах проводять, під егідою шейха проводять конференцію, нас не запрошують, до речі, та, і все. Весь світ сьогодні займається аерокосмічною освітою, в Уганді сьогодні космічне агентство є, я нічого проти Африки не маю, але я хочу сказати, що, ну, вибачте, що вже в Африці космічне агентство є, а ми сьогодні не можемо розібратися, хто кому, як кажуть, в Україні. Тому міністерство собі, космічне агентство собі і таке інше. Я вважаю, що у нас пропозиція була, і ми її надавали в прошлому році президенту. Треба брати краще. От треба взяти, як в Японії, в Сполучених Штатах є рада при президенті по космосу. Вона чітко визначає державну політику. І що б там не казав
приватний космос, не приватний. В Сполучених Штатах приватний космос трошки так от. Як коли там на одному каналі мені там, от там Маск, я кажу, там Маск на Dragon отримав 6 мільярдів доларів для випробувань тільки цього, як кажуть, для цього програми. Від держави, від НАСА. І тому вони сьогодні так вмонтували приватний космос і таких людей долучили до цього, тому що SpaceX це ж не єдина компанія, там біля десятка таких компаній. Там Максимус, яка займається сьогодні Міжнародною космічною станцією, які підготовкою астронавтів займаються. Тобто вони їм надали такий маленький коридорчик і фішечки поставили, будемо так казати, і дали змогу заробити. І вони зрозуміли, чому я Макса привожу, тому що він мрійник, він мріє про місяць, про колонію, це його мрія. І він буде все робити, і всі гроші покладе туди, щоб на цю мрію заробити. А у нас, розумієте, що космос – це заробітчанство. І тому це, мабуть, логічно, що все ж додавили, і Верховна Рада сьогодні створила тимчасову слідчу комісію по питанням космоса. Бразилія – 2 мільярди доларів. Треба розібратися. Супутник, який програма «Либідь» з канадцями, треба розібратися. Тож 300 мільйонів доларів теж ще це все. Тобто гроші йдуть, а КПД низьке для держави, перш за все. І тому от зараз у нас ситуація така, що треба зрозуміти, президент захоплений космосом, дуже хоче. Будемо казати, що є у нас підґрунтя для цього, є люди на сьогоднішній день, є ще академіки, які розуміються в цьому, і вони готові сьогодні. Треба просто трошки навести лад в цьому питанні. Я б почав, щоб президент створив президентську раду з питань космоса, там чітко все буде визначено. Це перший крок, так. І не то, що там я підлобуюся, кожна держава країни, космічна програма – це президентська програма, бо це міжнародна діяльність. Хто б там що не казав, як там розповідали, конкурс, космос – це міжнародна співпраця. І тільки міжнародна співпраця. І конкуренція, і співпраця. А знаєте, ось момент конкуренції, мені цікаво, просто чи чули ви про першу цивільну космічну місію, і що ви про неї думаєте? Колись вже відправилися були, і там дівчина була інженером, і, тобто, 4 людини відправилися в космос і повернулися. Що ви взагалі думаєте з цього приводу? Ну, це був, на мій погляд, трошки піар, да. Ну, в НАСА була така програма, і, до речі, Сергій Вихованець Сузір'я, він виграв там, і він був, приймав участь, і ми... Серйозно? Да, цікава річ, да. У нас багато так от хлопців і дівчат, які сьогодні от знайшли варіант, будемо казати, десь на Заході. І ми з ними підтримуємо зв'язок. І один із, ну, він не дуже активний у нас член був Сузір'я, тому що він дуже молодий. Це ж Павло Танасюк, це зі Спейсбітом, зі своїм пауком, будемо казати. І якраз такі люди, от молоді, вони не просто йдуть на заробітки, просто вони вимушені були, так склалася доля, поїхати, там виграли там, грант там, і таке інше, і все. Але вони підтримують зв'язок. От у нас по Кореї є наші, тось працюють, по Японії працюють, по Америці працюють сьогодні, по Росії працюють. І ми з ними зв'язок підтримуємо, і хочемо, щоб вони дійсно працювали якось і в українських реаліях. Тому, ну, то, що вони... патріоти країни, це по великому рахунку так, тому що той же Танасюк, він би міг безбідно, як кажуть, жити в Лондоні і там своє колупатися по своїй мрії. Ну, він хоче, щоб український прапор був на цьому. І ви ж бачите, знайшлися і компанії, і прапор з Титана зробили, будемо казати, Велта, відома компанія у нас, яка займається Титаном, і той же даже Неміров підтримав ці всі питання. І мені приємно, вчора от показник у нас був онлайн, відкрили вчора конкурс «Мирний космос», це якраз наші розробки молодих учнів. Просто є унікальні розробки. Просто, якщо взяти космічне сміття, те, що сьогодні ООН поставила три єдину задачу, третє космічне сміття – це одна із проблем на сьогодні світу, то взяти там Грішу Шифріна, який 20 років тому починав в третьому класі займатися космічним сміттям, і сьогодні вже це є такий, будемо казати, прогрес. Ілі взяти Сашу Агеєва з Дніпра, який в 99-му році вже розробляв бойові безпілотники, а ми сьогодні вже на якому
році війни. Не маємо свого безпілотника. І мені розповідають по телебаченню, що ну я так умовно кажу, що як що турецький безпілотник кращий в світі, нам треба закупувати за гроші налогоплательщика. Я категорична людина. І хочу сказати, все моє життя, і депутатство, і виконавча влада, я завжди казав і провожу, що треба працювати на себе. Ніхто нам не допоможе. Нам розповідають, що нам Росія допоможе, вже допомогла. Нам розповідають зараз, що Захід допоможе, особливо Петро Олексійович. Можна собі допомогти. Да. Не допоможе. От в космосі, я привожу приклад, Європейське агентство, от давайте йдемо в Європейське космічне, та нас там на порогі не чекають. Хоча наші вихідці там працюють, до речі, щоб розуміти, те, що вони втілили в життя. Тож. Ми сьогодні повинні зрозуміти, я їм цитую, міністра Франції, по космосу, вони конкуренти сьогодні, і всі конкуренти. Я в позатому році був в Японії, нас запрошували там, і я запитував у президента асоціації астронавтичної, кажу, а чому ви нас запрошуєте? Чому, дивіться, у вас там то-то-то, нема Росії, там Сполучених Штатів. Каже, ми хочемо мати свою ракету і свій супутник. А вони йдуть до цього, це все. А не Америка, не Росія, вони з нас тільки гроші тянуть, каже, а нічого не дають. О, японці, тобто, взагалі, вони працюють на себе. От мені здається, що чому ми не працюємо на себе? Підійшли до того результату, да, нашого інтерв'ю, що все ж таки у нас є ресурс, у нас є люди. Величезний. Нам просто потрібно все ж таки нарешті робити для себе, а не кудись. І тоді у нас буде 100%, як то кажуть правильно, як спочатку взагалі ж казали, як космос, він для мирних дій. Тобто він не для війни. І все ж таки для відкриттів. І сподіваюся, що вже найближчим часом ми будемо в нашому ранковому ефірі розповідати не про зарубіжні відкриття космічні, а все ж таки про українські. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Сподіваємося, інформація, як завжди, була корисною та актуальною. Але у нас для вас ще є сюрприз. У нашій сторінці в Фейсбуці та також в Інстаграмі зараз відбувається грандіозний розіграш. Продукція Джеліус – це навушники, павербанки, годинники, заплічники і безліч-безліч крутих подарунків чекають саме на вас. І ми готові віддати вам ці подарунки. Все ж таки, як їх отримати? Та дуже просто. Вам потрібно зайти в соціальні сторінки в Фейсбук, а також Інстаграм, підписатися, виконати усі умови і вже в четвер в прямому ефірі отримати свій подарунок. Усе реально?